Всім привіт! Я є на вулиці Жасминова, 9, і маю в продаж комерційне приміщення в цокольному поверсі. Давайте я вам його покажу. Так, ось у нас будинок. Заходимо. Ось видно, людина собі рекламу зробила на вікнах. Ось ці вікна. Кондиціонер. Кондиціонер тут у нас інверторний, дує теплом. В принципі, і опалюється приміщення цими двома кондиціонерами. Ось у нас великі кондиціонери. Заведено в приміщення 15 кВт трифази по світлу. Загальна площа приміщення 108,3 м². Все якісно, ремонти зроблені, плитка не дешева. Все людина робила для себе. Санвузол. Є ще вихід другий. Є ще таке, якби складське, таке відділ складський. Є повсюду камери, сигналізація хороша, як встановлена. І ось у нас другий зал. І тут у нас кондиціонер є ще один. Це у нас вид всередині в двір. До речі, продається просто приміщення без всякого обладнання, а також може продатися повністю з обладнанням. Так виведені гарно камери на зал другий, перший зал. Кого зацікавило приміщення, бізнес готовий або просто саме приміщення. Загальна площа, нагадую, 108,3 м². Ціна в нас буде в описі. Продаж без комісії. Кого зацікавило, прошу телефонуйте і я вам покажу це приміщення. До побачення.